Шануємо пам'ять загиблих. Біля меморіалу «Скорботна матір» небайдужі запоріжці та керівники підприємства «Мотор Січ» відзначили 73-ю річницю пам'яті жертв Голокосту. 27 січня 45-го року радянські війська увійшли до концентраційного табору «Освенцим», в якому на той момент знаходилося близько 7,5 тисяч в'язнів. За час існування табора в ньому загинули, за деякими оцінками, від 1,5 до 4 мільйонів осіб. З 2005 року річниця звільнення Освенцима відзначається як Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Цієї суботи біля меморіалу «Скорботній матері» вшанували пам'ять загиблих. Тут зібралися небайдужі запоріжці. Представники трудових колективів, ветеранських організацій, фракції «Нова політика» підприємства «Мотор Січ» та керівники акціонерного товариства. Нам особливо об этом нельзя забувати, тому що тут місце, де ми стоїмо, де захоронено 6,5 тисяч людей, не повинно погибших в своє время, тому що нашу землю пытались топтать чужі сапоги. А дадим ми нашу пам'ять не тільки тим, хто погиб, і не тільки тим, хто сьогодні живе, а остався, вийшов в ті времена. А ми повинні все зробити, щоб не переписували історію, щоб нашим дітям говорили правду, щоб нашим молодим людям в інститутах говорили правду. І ми повинні говорити, навчитися говорити правду. Кто говорит сегодня неправду, он пособник вот тем событиям, о которых мы сегодня отмечаем. Прошу вас сегодня отдать память тем, кто погиб, с надеждой на лучшее будущее. Спасибо, что вы пришли. Эта дань памяти всегда была, есть и будет добрым примером для молодого поколения, для того, чтобы мы не забывали, потому что мы живы, пока жива наша память, пока мы помним всех, кто отдал свою жизнь, кто боролся с завоевателями нашей страны и кто принес нам эту славную победу. По завершенні в пам'ять про невинно загиблих жертв війни була оголошена хвилина мовчання. Присутні поклали квіти до меморіалу.